це село Боржавське, що на Виноградівщині. Відоме на всю Україну як томатна Мекка. З висоти пташиного польоту населений пункт виглядає ніби вкритий снігом. Але це плівка теплиць, де місцеві вирощують помідори. Проте загрозу господарству несе регулярно велика вода під час паводків. А 17 грудня минулого року дамба річки Боржава не витримала і як наслідок затопило всю долину. Загрожує дуже господарству. Наприклад, тепер ми вже були висадили, коли підійшла вода, ну просто у нас трошки на горбу, а другі затопило, ми їх пересаджували. Коли тепер дамбу урвало, то взагалі ви подивилися в полі, то все, це всі каркаси, то все поламано, все затоплено, ці колики, що ми ставимо, то все вода понесла. Де хто де, що знайшов, то брав, навіть не було, що чиє, а й хто що мав, то брав. А пленка це все пірвало вже то дуже. Нас дамба, нас топить ріка. Якби там дамбу ще доробили, нормально. То під вікна вода була. То два рази вже нам в хаті затопило. Ну і тепер почала дамба просідати, не дороблена так, як має бути. То теж визивались ми МЧС, принесли мішки, прийшли МЧСники. Та носились ми, треба дамбу залатати, бо вона розкололася. Та треба її якось укріпити, тому що недороблений шлюз, шлюз, який спускали, вбило кусок бетона. Там маса води заходить, та і вся мала дамба поперечна не витримує такого тиску. То мусять її зробити. Назад буде вся вулиця у воді. У лютому 2018 року дамбу річки Боржава знову прорвало. Тоді місцеві жителі не дочекалися підтримки з боку держави, власними силами підсипали берег каналу. Зібрали кошти, залучили важку техніку. Але кардинально це проблему не вирішує. Дамбу треба укріпляти капітально. Кілометр 200 метрів. Приблизно таку ділянку дамби необхідно укріпити. Проте жодних робіт у цьому напрямку наразі у селі не проводять. 130 тисяч грошей виділили і укріпляти дамбу якраз на цій неділі, бо просто всі мало земля така була. Це буде Берегівське водне господарство. Цього тижня, якщо водники з'ясують, що земля суха і не буде просідати, стартуватимуть роботи з укріплення дамби. Обіцяли долучитися і місцеві жителі.